Доброго дня, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди о цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. І далі до новин. Вшанували героїв минулої війни та сьогодення. Миколаївці з нагоди визволення міста від нацистських окупантів поклали квіти до меморіалу десанту Костянтина Ольшанського. Там побувала і наша знімальна група. Пісні часів Другої світової, червоні гвоздики. Біля меморіалу зібрались військові, студенти, громадські діячі. На жаль, вже не побачиш у такі дні ветеранів Другої світової. Через вік та стан здоров'я вони вже не мають змоги брати участь в урочистостях. Їм подяка від нашого покоління. Прийшли покласти квіти військові, які відбудовували Миколаїв у повоєнні роки. На той час були хлопцями, а потім вдягли погони. Я прослужив 28 років на кораблях. На тех, которые строил город наш Николаев. И поэтому всегда буду помнить героику освобождения этого города. И сам с России, но всегда Украина для меня с своими заводами. Ну, сейчас немного по-другому, но я думаю, что, выражая надежду, восстановится все. А тоді, в далекому 1944 році, солдати робили все, аби звільнити Миколаїв. Успіх Березнігуватської операції потрібно було закріпити. Ці березневі дні вписали в історію імена 68 десантників. А скільки ще солдат віддали життя за звільнення нашого міста? Минуло 73 роки. Сьогодні додатковий привід не тільки згадати поіменно загиблих, хто поклав життя за визволення і Миколаївщини, і Півдня України. Бо зрештою зараз ми фактично кожного дня вшановуємо ветеранів, учасників Березнова-Тиснігурівської операції, ветеранів першого, другого українського фронтів. Сьогодні прекрасна нагода поговорити про увічнення пам'яті у таких загальнонаціональних проєктах, як реабілітовані історії, як книга пам'яті України. Сьогодні я рада, що всі верстви населення зібралися, всі люди, які, незважаючи на політичні якісь уподобання, але цей день нас навпаки поєднує, тому що Миколаївщину люблять, Миколаївщину цінять, і я впевнена, що такі дні дають поштовх для об'єднання всієї громади. Своє єднання підтвердили покладанням квітів до меморіалу десанту Костянтина Ольшанського. Звучав гімн, а люди йшли і йшли. Хай це єднання триватиме і після таких урочистих подій. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході країни. В зоні проведення антитерористичної операції, попри зменшення кількості обстрілів, спокій не настає. За минулу добу зафіксовано 58 обстрілів. Двоє наших військовослужбовців загинуло. Четверо поранено та одного травмовано. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. В районі проведення антитерористичної операції ситуація стабілізувалась. Кількість обстрілів позицій Збройних сил України зменшилась. За добу зафіксовано 58 випадків відкриття вогню. Найбільшу кількість обстрілів ворог здійснив на Донецькому напрямку, де позиції в районі Троїцького він накрив вогнем 122-мм артилерійських систем. Поблизу Авдіївки, Троїцького та Луганського підрозділи російсько-терористичних військ гатили з мінометів 120-го калібру. 82-мм міномети, гранатомети різних систем та великокаліберні кулемети противник застосовував поруч Авдіївки, Кам'янки, Пісків, Новгородського та Луганського. На Маріупольському напрямку по опорних пунктах українських військ він гатив з мінометів 82-го калібру та гранатометів поблизу Красногорівки та Мар'їнки, а з крупнокаліберних кулеметів по оборонцях Новогригорівки та Водяного. Морських піхотинців у Широкиному російські найманці обстріляли із зенітної установки, а по захисниках Павлополя та Гнутового бив ворожий снайпер. На Луганщині ворог гатив зі 152-мм артилерійських систем поблизу Новозванівки, а міномети 120-го калібру застосовував під Кримським. З 82-мм мінометів російські найманці обстріляли Новоолександрівку, а з протитанкових гранатометів – захисників Кряківки. Аби пригасити вогневу активність противника, наші військовослужбовці відкривали вогонь у відсіч. Двоє українських військових вчора загинуло, четверо отримали поранення, одного було травмовано. Комплексний семінар на тему «Умови праці та охорона праці», «Дотримання законодавства про працю та зайнятість в закладах та установах освіти» відбувся в управлінні Держпраці. Семінар організували для фахівців відділів освіти, представників шкіл, дитячих садочків, вищих навчальних закладів. Питання будуть висвітлюватися з охорони праці,
з питань оплати праці і також з атестації робочих місць умов праці. Метою заходу є забезпечення системного підходу в управлінні праці в освітніх закладах. У семінарі взяли участь працівники освітніх закладів з усієї Миколаївської області. Кожен міг поставити хвилюючі його питання, підвищити свою кваліфікацію. Перш за все, мене цікавить питання атестації робочих місць, кухарів, там, техпрацівників, кочегарів. Я буду цікавитися цим питанням. Ну і зараз одночасно питання техніки безпеки теж актуальне. Сконцентрували увагу саме на проблемі нещасних випадків серед дітей та запевнили, що в установах та закладах освіти обережність, як і відповідальність – найголовніше. Діти травмуються частіше в нас. У нас 237 випадків травмування дітей в минулому році було. Оце такі травмування. Саме головне, що тут є моменти такі, що всі працівники в нас застраховані. Діти не мають страхової. Якщо травмуються, вже, значить, оформляються акти, розслідування проводиться, як обично. І хто, якщо може, надає допомогу. Розповіли про порушення та недоліки, які найчастіше трапляються в освітніх закладах. По-перше, це відсутні плани графіки проведення чергових навчань з охорони праці, не проводяться чергові навчання з охорони праці працівників, які здійснюють роботи підвищеної небезпеки. Керівники підприємств не отримують дозволи на експлуатацію обладнання підвищеної небезпеки та на виконання робіт підвищеної небезпеки. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших новин. В селі Пересадівка на Миколаївщині в молодій родині сталася біда. Дворічний Єгорка потребує дороговартісного лікування. Докладніше про це у відеоматеріалі. В сім'ї Катерини та Сергія Лунгол троє маленьких дітлахів – дві дівчинки та хлопчик Єгорка. Він молодший. Влітку 2016 року до них несподівано прийшла біда. Граючись на подвір'ї, Єгорка впав у бочку з водою. Коли дитину дістали, дихання та серцебиття вже не було. За допомогою сусідів та швидкої допомоги хлопчика діставили до реанімаційного відділення, де той пробув 23 дні. Значально сказали, що буде все плохо. Тоді ще у нас не було заключення МРТ. 23 дня ми пробули в реанімації, після того ми пробули півтора місяця почти в неврології, там же на Миколаївській. Состояние було таке ж, в принципі, змінень як такової нету. Магнітно-резонансна томографія головного мозку показала, що відновити повну життєдіяльність дитини не вдасться. Тепер щомісяця Єгора відвозять на реабілітацію до обласної дитячої лікарні. Батьки не миряться із діагнозом та ладні зробити все, аби син одужав. Направляли дитину і до Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматтит» в Києві. Але і там прогнози невтішні. По Ізраїлю пропозиція. Вони обіцяють, що можуть вивезти його з бодрствуючої коми. Никаких они тоже гарантий не дают. Есть шанс того, что он хотя бы начнет что-то понимать, хотя бы, как говорится, придет к нам. Но сумма там нужна. Там 42 тысячи долларов – это только пребывание одного месяца в то, що Єгор там буде прибивати. І це сума лише за перебування в клініці. З урахуванням препаратів та лікування сума виходить приблизно 150 тисяч доларів. Також є клініка в Китаї, яка готова допомогти в лікуванні хлопчика. Точного определения, каким методом лечения они будут заниматься, они не дали. Они написали только, какие методы у них есть. Так же самое, что они могут сделать, они не говорят. Как говорится, как будут лечить, тоже они не говорят. Но стоимость до 11 тысяч долларов. Лікування у КНР можна почати вже 21 липня поточного року, але таких коштів родина не має. Допомогти в зборі коштів пообіцяли волонтери та громадські організації, які також не опускають руки та роблять все можливе для Єгора. Писали в клініки, які узнавали, нам хто советував, ми все делали, благотворительні фонди обращалися. Вот. Ну, поки ніяких не було результатів, тільки відповів Ізраїль і КНР. То, что они готовы принять, но Израиль запросил около 3 миллионов гривен за лечение, а КНР 11 тысяч долларов. Мы будем обращаться ко всем неравнодушным, постараемся собрать нужную сумму для того, чтобы вложиться в сроки, для того, чтобы ребенок мог пройти реабилитацию. Пообщавшись с родителями, посмотрев на ребенка, мы видим, что ребенок действительно целеустремленный, несмотря на сегодняшние его трудности. И мы уверены, что он добьется
Мы добьемся вместе положительного результата, и все будет хорошо. Зараз Єгорка знаходиться вдома з батьками та сестричками, які також вболівають за нього і чекають його одужання. І хочу, щоб братик виздоровів, щоб він міг бігати і стрибати. Маленькому Єгорові всього 2 роки. Він сильний та життєлюбний. Батьки звертаються за допомогою до всіх небайдужих, адже важлива будь-яка підтримка. Переказати кошти можна на розрахунковий рахунок громадської організації «Всеукраїнське об'єднання сиріт» за номером 26-00-80-60-74-82-56 за реквізитами «Приватбанку» ОКПО 37-63-05-76 МФО 32-66-10 в графі на лікування Єгорки. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І далі до подій культури. В день свого професійного свята Миколаївський академічний український театр драми та музичної комедії відкрив для глядачів те, що досі було за лаштунками. Що саме відбувалось в театрі, знають наші кореспонденти. Капусник – так називають святкові заходи, які організовують театральні колективи для себе і працівників закладу у різні святкові дні. Явище звичне, але цього року Миколаївський Муздрам не припиняє дивувати глядача. І святкового дня не лише для акторів, а й для глядачів. В театральному сквері зібрались шанувальники творчості цього колективу. Там їх пригощали традиційними пиріжками з капустою, соком, а супроводжувалось спілкування музикою. Это центр украинской культуры, конечно, в первую очередь, это центр украинской культуры. У них традиции богатые, большие, очень хороший театр. Я думаю, у них еще прекрасное будущее. Успехов творческих, больших, так хорошего настроения им тоже, не только нам. Всего самого-самого лучшего. Это заведение, куда ходит народ отдохнуть, посмотреть что-то интересное. Но это у нас одна из самых ярких культурных точек в Николаеве. У першому відділенні глядачам показали уривки з капусників. За словами художнього керівника Миколи Берсона, йшли на це крізь страх. Адже це театральні жарти і не були впевнені, що глядач зрозуміє. Проте вже в перші хвилини стало видно – присутні в захваті. Ну, цей сезон необычний для нас. Я звернувся до колективу з просьбою, ми ж говоримо, що це юбілейний сезон, а що Міжнародний день театру – це день театра, актера и зрителя, потому что театр не может существовать без своего основного элемента, это составляющего своего, это зрителей. Поэтому решили сделать такой вот подарок нашим зрителям. Подарунком для всього колективу стало нагородження орденом за заслуги першого ступеня директора театру Миколи Семеновича Берсона. Тепер він повний кавалер цього ордена. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І на такій ноті я з вами прощаюсь до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв. Бережіть себе та своїх близьких.